Чернівцях пасажири маршрутки спонтанно перекрили рух транспорту на центральній вулиці. Почалося з того, що патрульні зупинили переповнену маршрутку. Правоохоронці хотіли скласти на водія протокол через порушення карантинних правил. Аж раптом за кермувальника вступилися пасажири. Обурені люди вийшли з автобуса і перекрили вулицю в центрі міста. Так вимагали, щоб чиновники звернули увагу на брак громадського транспорту в їхньому місті.